Це одна із останніх сцен в «Сам удома», де Кевін радіє за сусідського старого, який нарешті зміг побачитися зі своєю родиною. Навіть через більш ніж 30 років це найзворушливіший момент історії фільму, яка багатьом глядачам ледь не лікує душу і повертає віру в людей. Проте цієї сцени і всієї лінії з дідусем взагалі могло не бути у фінальній версії монтажу. Зараз це здається нонсенсом, адже старий Марлі своєю появою скріплює воєдино все, з чого складається сам удома. І робиться це за допомогою трьох простих кадрів. Ну і ще завдяки величезній кількості контексту навколо них, який мені необхідно буде розкрити по дорозі. Чому фільм іноді поводиться як хорор? Яку сцену Кріс Коламбус і Миколай Калкін досі вважають найважливішою та найулюбленішою? І як сцени зі старим Марлі вчать навіть самого невибагливого глядача основам візуального оповідання? «Сам удома» – справжній колаж із цінних спогадів про Різдво і канікули, який Кріс Коламбус акуратно зібрав воєдино, ґрунтуючись на власних спогадах. Усе, що вам може нагадувати про свято і його дух, є у фільмі. Починаючи від абсолютно свідомого вибору червоно-зеленого оформлення оточення і одягу Кевіна, і закінчуючи різдвяними дзвіночками або челестою в музиці Джона Вільямса та софтфільтрах на об'єктивах. Фільм Коламбуса зі мною переважну частину життя, я передивлявся його безліч разів, навіть влітку і восени, коли це особливо не мало сенсу. Я заново закохувався в цей практично недосяжний образ вигаданого Різдва, і як уперше сміявся з невдач Марва і Гаррі. Звичайно, неможливо забути і перший перегляд на каналі 1+1 з їхньою неповторною озвучкою зі зрізаними верхніми частотами, через що звук відчувався дуже теплим. Сам удома. Він озброєний. Я спробую увійти через передні двері, а ти через підвал. Незважаючи на величезну кількість показаних каліцтв і криків, перегляд цієї різдвяної класики на певний час справді може повернути віру в новорічні свята. Хоча, згоден, навряд чи щось зрівняється з цим шедевром. У цьому сюжеті про хлопчика, який залишається зовсім сам на свята і вчиться бути самостійним, рівно стільки сентиментальності, скільки потрібно різдвяній комедії 90-х. Наприклад, мені справді подобається, як наприкінці фільму Кевін трохи сердиться, коли нарешті бачить свою маму. Це те, що справді зробила б дитина. Він ображається на неї, бо думав, що вона його кинула. Звісно ж, через мить вони обіймаються, забувають усі образи, а потім і зовсім з'являється вся сім'я, абсолютно не підозрюючи, що Кевін під час їхньої відсутності косплеїв лейтенанта Джона Маклейна з іншої різдвяної класики. Увага, цей канал призначається виключно для викликів у надзвичайних ситуаціях. Чорт, думаєте, я хочу замовити у вас піцу? Але навіть дитиною я розумів, що найважливіша частина фільму відбувається не в цих кадрах зі щасливими головними героями, а там, де тихенько показують його, старого Марлі. Він з'являється на екрані всього у 6 сценах, чого виявляється достатньо, щоб скріпити фільм у єдине ціле. Однак цього персонажа не було в оригінальному сценарії. «Сам удома» мав закінчитися воз'єднанням Кевіна з батьками класичним фрізфреймом, що породило в моїй голові питання. Що такого особливого в цьому підсюжеті про дідуся з лопатою оскаженіло величезних розмірів і шаленим поглядом? Коротка і очевидна відповідь звучить так. Старий і його візуальний образ символізують великий і страшний світ, з яким контактує маленький Кевін. І чим частіше хлопчик взаємодіє з оточенням, а також набуває самостійності, наприклад, ходить до крамниці і доглядає за своєю оселею, тим менш страшним йому видається Марлі. Так? Ну, все трохи складніше. Щоб зрозуміти реальну цінність цього підсюжету зі старим, нам потрібно поглянути докладніше на сцени з його появою і зрозуміти, яким чином вони впливають на весь інший візуал фільму. Спойлер – дуже впливають. Вперше старого вводять на самому початку. Старший брат Кевіна на ім'я Бас вигадує моторошну історію про сусіда, який жорстоко вбив свою сім'ю і піврайону. Так, Коламбус знає, як починати різдвяну комедію.
На перший погляд, ця сцена лише сетапить для Кевіна всі хибні уявлення щодо Марлі і його непривітного образу. Але що дійсно важливо в контексті цього відео, це те, як здорово ця сцена створює підґрунтя для усього, що у фільмі пов'язано зі страхом. Річ у тім, що «Сам удома» – це різдвяна комедія, що знята переважно у низькому ключі. Або, якщо простіше, у темряві. Тут справді багато загадкових і моторошнуватих моментів, як от цей наїзд до декору на дверях, або знаменита сцена з піччю. А ще є великий сегмент із церквою, де взагалі є готика, про що я розповім пізніше. Зазвичай комедії цього періоду візуально будувалися навколо ідеї про те, що все у фільмі має бути яскравим, соковитим і привітним. Але «Сам удома» відрізняється, адже, як виявилося, це дуже приваблювало дітей у 90-х. Продавало їм комедію, яка відчувалася більш дорослою та трохи страшнішою. Цікаво, як з цією рисою стикається сам Кевін, коли дивиться фільм про гангстерів. До того ж, Робертс Блоссом, актор, який грав Марлі, відомий своїми ролями в хорорах 70-х. Тому заздалегідь презентувати глядачеві його персонажа як страшного і загрозливого чудово підкріплює моторошний візуальний вигляд деяких сцен. Але це був лише початок, тому що далі мені потрібно, щоб ви були дуже уважні до деталей. Зверніть увагу на цю сцену у крамниці, де Марлі вже дуже поруч з Кевіном. Цей момент знят з драматичного кута через скло прилавка із застосуванням спліт-фокусної лінзи, яка візуально дуже класно відокремлює обличчя хлопчика і поранену долоню дідуся. Завдяки лінзі, яка може демонструвати обидві фокусні відстані одночасно, чудово показано, що ця укривавлена рука – це щось незвідане і нібито не з нашого світу. Прямо як піч у підвалі, яка так лякала Кевіна. І це має багато сенсу. Хлопчик тільки нещодавно усвідомив, що він сам, батьки занадто далеко, і йому потрібно стати самостійнішим, для чого він йде у крамницю і робить покупки. Саме там і відбувається перша важлива зустріч героя і дідуся з пронизливим поглядом. На незвіданій території та віч-навіч. Навіть те, як старий заходить у магазин, знято так, ніби він заявляється героєм слешера, а не різдвяного фільму. Зараз це виглядає комічно, але мені подобається думати про те, що весь гротеск насправді домальовує дитяча уява Кевіна. Особливо в той момент, коли він дивиться на руку. І саме цей кадр вам варто запам'ятати. Все це тільки в моїй уяві. Минає певний час, Кевін вже починає сумувати за батьками, а мокрі бандити вже встигли заявити про себе і ось-ось нагрянуть у домівку героя. Тут ми і переходимо до сцени, яку Кріс Коламбус і Маколей Калкін називають своєю улюбленою – діалог у церкві. Можеш вітатися, коли зустрічаєшся зі мною, не бійся. Десь після середини фільму, коли персонажам нарешті вдається поговорити і дідусь виявляється не таким же і страшним, замість закривавленої пов'язки на руці нам показують акуратний пластир. А вся взаємодія героїв знята зі звичайної вісімки, демонструючи нормальність і невимушеність контакту. Ніяких драматичних кутів зйомки, тільки рівна камера з виразною лінією горизонту і крупні плани, що розкривають всю красу формату 1.85:1. Після драматизму і гротеску попередніх кадрів у крамниці, глядач бачить спокій. У цій сцені ми так само дізнаємося, що дідусь переживає через погані стосунки з сином і дуже хоче воз'єднатися зі своєю родиною. Плюс цей діалог дає додаткову мотивацію для Кевіна дати відсіч грабіжникам, адже в цій сцені він розуміє, що насправді любить своїх рідних і цінує свій дім. Сцена в церкві ще вражаюча з точки зору освітлення. В ній є щось величне, але водночас трохи таємниче і майже страшне. Ніби старий Марлі щось привніс сюди від свого образу. Особливо чітко розумієш це, коли дивишся на статуї, які були додані у фільм завдяки Крісу Коламбусу. Він дуже хотів, щоб церква була таким моторошно-привабливим місцем, через що ледве не посварився з представниками протестантської церкви, котрим не подобалося оновлення.
Але це було того варте, бо мені дуже до смаку ця динаміка в оточенні. Вона чудово коментує настрій сцени з Марлі і весь його перехід від страшного до доброго в очах Кевіна. Саме тут фільм зупиняється, набирає повітря і з новими силами йде далі. You need this, though. You need this scene in this movie. Yeah. Especially right before it just gets so silly. І я вже говорив, що замість страшної пов'язки у нас тепер кадр з акуратним пластером. Так, звісно. Ідемо далі. Настав час кульмінації, і тут я буду лаконічним. Коли всі злочинці переможені, до речі, не без допомоги Марлі, а родина Кевіна повернулася додому, ми бачимо ще одне воз'єднання. Дідусь нарешті зміг побачитися зі своєю родиною і помиритися з сином. І увага! Так само ми бачимо його руку, яка нарешті здорова. Так, це третій кадр, який нам був потрібен. Чи буде надто очевидним вказати на те, що рана на руці символізувала душевну рану від розлуки з родиною? Так, це очевидно. Чи вважаю я цей прийом банальним і непотрібним? Абсолютно ні. Адже ця другорядна лінія зі старим насправді гріє мою душу чи не сильніше за основну історію з Кевіном. А такий невеличкий сторітелінговий елемент тільки прикрашає весь мотив зі зціленням та воз'єднанням двох родин. Я знаю, що про цю деталь з самодома згадують майже кожне Різдво. Але навіть після багатьох років я все ще не можу перестати думати про цей прекрасний візуальний символ зцілення, який не просто підтримує основну історію, а й чудово скріплює її лише за допомогою трьох кадрів, без яких самодома, ймовірно, вже зовсім інше кіно.